Що очікують, воно не відбудеться. Це просто махання палицями, розпускання пліток. Все змінить та вежа, тобто та якась дуже гучна ситуація, яка змінить максимально хід подій, і це вже буде не актуально робити якісь ось такі кроки агресії на Київ. Тому наступу на Київ я не бачу у липні місяці зі сторони ворога. Проходити наступ наших ЗСУ на півдні України у липні місяці. Тоді якось буде трошки не до того наступу, але будуть ще звільнені якісь території. Знаєте, липень дуже буде такий переламний момент, і ті події, які будуть відбуватися, вони забуксують можливість рухатися по півдню нашим ЗСУ для того, щоб звільняти території. І тим самим, я вже і сказала, що не буде наступу і ворога на Київ. І це пов'язано з однією подією. Що взагалі чекати Росії? Чекає Росії після того, скажімо так, мятежа Пригожина? Чи що там відбувається? Ну, тут, в принципі, що відбувається, те, що я вже писала у себе в постах, і тут це, в принципі, підтверджується. Ну, по-перше, що зараз дуже багато страху тих, хто, скажімо так, живуть ситим життям, і вони, більшість з них починають вже від'їжджати, хто може, а інші починають набиратися хоробрості і заповзати на трон. Багато якихось союзів просто починають руйнуватися, і все це пов'язано через одну дуже цікаву подію, про яку нам зараз не скажуть, але ви маєте знати. Цей правитель, якого ми всі дружно ненавидимо, він помре. Він вже впав, і ось його вже смерть. В липні він його не стане. Чи буде там переворот? Якось будуть обігрувати. Нібито якась буде вистава, що все, щось руйнується, щось там робиться, якийсь переворот. І тут буде велика вистава. Про це не скажуть, щоб для мене стало того ж Путіна. Будуть сіяти ілюзії стосовно правителя. Для того, аби якось вирулити ситуацію в свою сторону, нових правителів. І що далі? Далі все буде по таємності проходити, дуже підло. Ну, це нормально, це їхня позиція. А загальне суспільство стане, вони будуть дурні, вони як нібито не в курсі всього, що будуть відбуватися, просто йдуть, як дурні цуценятка, і все. Для нас, як ця подія у липні місяці обернеться, чи буде якась користь, чи буде якесь погіршення. Користь буде. Що підла підступна війна буде тривати під іменем Путіна. Хочете вірте, хочете ні. Така інформація дуже чітко йде, вже не перший день в мене, і я не маю ніяких підстав цьому не довіряти. Вірити в це чи ні, вам лише вирішувати. У кожного є право вибору і право волі.